Окей, цьогорічна тема форуму дає нам можливість подумати, що ми знаємо один про одного, як ми ідентифікуємо себе і наше оточення, і наскільки наше суспільство є інклюзивним. Тобто таким, який забезпечує більшу ступінь залученості різних громад в соціум і, власне, яка роль медіа в цих процесах. І чому це важливо? Тому що суспільство, яке побудовано на різноманіті, воно є більш сталим у своєму зростанні, оскільки передбачає пошук саме компромісів, а не витрачає своє зусилля на якісь протиріччя. Раніше вважалося, що медіа – це дзеркало суспільства. З одного боку, безумовно, це так, а з іншого боку, саме медіа формує суспільні настрої та інтереси, і посилення ролі саме незаангажованих медіа під час виборів місцевих, які відбудуться восени, є вкрай важливим. І, власне, про це ми і будемо говорити в рамках медіакластеру. І хочу сказати також, що книжковий форум вже давно не тільки про продаж книжок, це також таке місце сили, де можна зібратися, провести таке мережування, раз на рік обговорити важливі сенси не тільки у книговиданні, але й взагалі те, що відбувається в нашому суспільстві. Головний меседж цьогорічного медіакластеру – це важливість співжиття в полікультурній громаді, а також дотримання етичних стандартів в українських ЗМІ.